У бібліосаду Чернігівської міської бібліотеки імені Михайла Коцюбинського у рамках святкування Івана Купала провели другий літературний вечір молодих авторів під назвою «У пошуках цвіту папороті». Саме купальської пори природа сягає такого розквіту, що навіть папороть, яка не має квіту, і та розцвітає. З квіткою папороті можна бачити всі скарби, що знаходяться глибоко під землею. Правда, дістати таку квітку важче, ніж сам скарб. Пізно вночі із листя папороті несподівано з'являється пуп'янок, який підіймається все вище вгору, рівно о півночі і з тріском розкривається. Перед очима з'являється огненна квітка. П'ятеро молодих письменників та поетів читали власні твори на вільну тематику. Серед них і випускники Чернігівської літературної школи при бібліотеці, яка працювала тут раніше. Зі словами, людей романтичних доволі багато, а талановитих – ні, Іван Усов представив вірші під назвою «Вставити потрібне». Мотивом їх написання стало бажання допомогти романтичним хлопцям, які прагнуть завоювати серце коханої. У думках роїться мільйони розпуст, в житті ж я не вартий торкнутися вуст. На серці питання нависло змією, прекрасна, вставіть потрібне, ти будеш моєю. Сьогодні мій твір про любов. Я дуже часто звертаюсь до античних мотивів у своїй творчості, тому про кохання, про богів, героїв, німф. Хлопець є одним із засновників спілки молодих поетів «Сіль». Організація для поетичної молоді з'явилася півроку тому. Вона об'єднала 25 містян, а також представників з інших міст України. Це чергова можливість показати себе. Загалом ми влаштовуємо власні збіговиська, як ми їх називаємо, зустрічі молодих талановитих людей, на яких співаємо пісень, читаємо власні вірші. Нещодавно відкрили для себе новий формат прози. Тобто хлопці, дівчата, які пишуть власні прозові твори і хочуть їх протестувати на людях, то вони їх читають. Окрім молодих письменників, на захід запросили виконавців пісень, викладачів, громадських діячів та усіх небайдужих до культурних течій. Перше – це заклик до молоді, щоб вони, їхня творчість потрібна людям і щоб люди насолоджувалися цією творчістю. Оскільки в нас дуже багато відомих авторів, а є починаючі автори, які ми б хотіли, щоб вони розвивалися і далі. Надалі подібні заходи на території бібліосаду планують проводити кожного тижня. Є в тебе все, степи, карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, і полонина, це Україна, моя країна.